Доброго здоров'я, пані і панове, категорично вас вітаю в прямому ефірі телеканалу «Київ». Це 60 хвилин, мене звуть Василь Климчук, і таким чином ми будемо розпочинати сьогоднішню нашу з вами аналітичну розмову стосовно ситуації, стосовно подій інформації, які оточували, супроводжували нас впродовж цього дня, який називається 20 листопада, до поки що 2019 року. І саме в цей вечір я з задоволенням представляю Олексія Кучеренка, який знайшов вільний час, гарний настрій, натхнення, я сподіваюся. Народний депутат України, член депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань енергетики і житлово-комунальних послуг і завітав до нас сьогодні ввечері. Добрий вечір, пане Олексію. Вітаю, добрий вечір. Я, до речі, мав можливість, у нас сьогодні денна програма «Панорама» є. Я анонсував якраз те, що ви будете сьогодні в ефірі. Так, говорили ми з колегами стосовно тематик, які сьогодні будуть, вони, я знову ж таки підтверджуюсь, великою мірою стосуватимуться, ну, просто наших нагальних проблем, але без якихось великих таких значимих історій ми так само не можемо обійтися, оскільки, ну, стилістика програми, пане Олексію, доведеться нам з вами і покоментувати те, що, ну, в принципі, дуже важливо є для суспільства, з того чи іншого боку, і важливо ваша думка, аби пролунала в нас тут. От буквально кілька годин тому захоплені, ще торік, біля Керченської протоки бронекатери «Нікополь», бердянський буксир Яни Капу повернулися в порт Очаков на Миколаївщині. А першим повернувся в гавань Нікополь на те, аби доправити від Керченської протоки до Очакова віддані Росією кораблі буксирам «Гайдамака», «Сапфір» і «Титан» знадобилося 2 доби. А в Очакові очікують до цих пір на президента Володимира Зеленського, так принаймні було анонсовано, як тільки він там з'явиться, ми, сподіваюся, матимемо пряму картинку з Очакова. Раніше командувач Військово-морських сил України Ігор Воронченко повідомив, що кораблі уже в люгідному стані, точніше те, що від них лишилося. От така цитата, що росіяни їх угробили, познімали плафони, розетки, унітази. Так що ми зараз, ну, покажемо, каже, всьому світу варварське ставлення росіян, заявив він. Пане Олексію, от в чому, якби, прикол, якщо можна так сказати? Ну, зняли вони ці радіостанції «Харріс». Ну, можна ще уявити, бо це секретне якесь обладнання американське. Там. Радарне обладнання зняли. Забрали боєкомплект, ну, залишили ці гармати і все. Для чого знімати гальюн, вибачте? Розетки, виключателі, телевізори, може ще рушники позабирали. А, із від це кокове устаткування на камбузі зібрали повністю сковорідки, кастрюлі, виделки і так далі. Дивіться, перше, що йде на ум, що, ну, варвари, дебіли, вибачте. Да? Но з іншого боку, ми ж знаємо, що ця нація все ж таки дала світовій культурі там Пушкіна, Достоєвського, Лермонтова, Толстого, інших. Я думаю, що це просто от таке запаморочення, яке викликано, ну, якимись звірячими почуттями, які, на превеликий жаль, засоби масової інформації, пропаганда в цій країні, вона сьогодні нагнічує проти українців, проти всього, що стосується України. І це от таке, ну, щось таке, ну, як, на, знаєте, інколи, ну, на капоті щось тобі накласти, сусіду, да, якщо, або щось. На коврику під'їзда. На коврику під'їзда, да, потім так дивитися, хто це зробив, пам'ятаєте? Як этот самый, да, там, да, да. Наша Раша, да, хто ж це зробив? Там? Я навіть не хочу коментувати, просто, ну, повернулися ці кораблі. Треба дійсно, ну, щоб весь світ ще раз вкотре там переконався, що, бо, що насправді, щось там нездорове, розумієте? Спеціалісти, які на перший погляд оглядали і приймали, сказали, що навіть, ну, вони не підлягають якби поновленню, реновації, тому що попідрізані основні несучі ці там моменти, там, де шпангоути, обтяжки, обшивки, Раша, і так далі. Раша, на превеликий жаль, ну що я можу сказати? Колись їм буде соромно, безумовно, але це колись, ну, воно ж рано чи пізно настане. Розумієте, ну, війна війною, ми ж пригадуємо і Першу, і Другу світову, і там, ну, війна – це війна, завжди це, ну, бруд. І так само, я думаю, що і німцям було соромно потім довгі роки. Але ж вони зараз будуть говорити, ми ж повернули, дивіться, ну, ми повернули. Ж все, от, ми все. Ну, молодці, повернули. Дякую. Йдемо по нашому ефіру, і ось що сьогодні до вашої уваги ми підготували. Конкретних термінів, обміну всіх на всіх, припинення вогню та контролю українсько-російського кордону Україною. Президент розповів, що хоче від зустрічі в нормандському форматі. Трубу прорвало. В телеграм-каналі опублікували аудіозаписи, зроблені нібито в кабінеті директора ДБР. Очільник каже, це все фейки. Генпрокурор буде розслідувати, чи вони справжні.
Вартість газу у листопаді зросте для населення на 15, для промисловості на 20%. Чому та що очікувати далі? Платіжки за комунальні послуги по-новому, без пільг та субсидій. Як працює новий механізм нарахування пільг? У дитинстві мріяв стати прикордонником, хотів вчитися на дипломата, а кожного дня прагне робити щось корисне. А найуспішнішим проєктом вважає свою родину. Так сказав президент України, відповідаючи нині на питання юних українців. А якраз взяли участь Володимир Зеленський з дружиною у всеукраїнському форумі «Україна зростає разом зі мною», що був приурочений Всесвітньому дню дитини. Президент закликав молодь брати участь у політичному житті країни і розповів про освітні новації, які готуються урядом. Президент Зеленський вважає пріоритетним завданням влади на сьогодні створення таких умов, щоб молоді люди хотіли залишатися на батьківщині і разом будували нову успішну інноваційну Україну. І там впродовж спілкування з дітьми, дуже серйозні дядьки, от наші редактори, виділили кілька цікавих моментів, які ми зараз спробуємо прокоментувати. Прямо зараз, до вашої уваги. Дуже правильно кажете, що ми повинні це робити заради дітей, іноді діти. Чому? Не просто тому, що це майбутнє, це просто банальні слова «діти – це майбутнє». Ні, тому що діти, вони розумніші за дорослих, це є правда. Тому іноді я відчуваю себе дитиною, дорослими людьми. І так простіше, тому що ви відчуваєте, ви ходите по вулицях, ви знаєте, що відбувається, які там тенденції модні, і для кого, і яка повинна бути країна. Вона повинна бути такою, якою є. Свіжа, something fresh. Щось нове, щось дуже цікаво. Ти заради, як я вже сказав, заради чого хочеться жити. Тому, будь ласка, Даша, підтягуйте таких, як ви, до Верховної Ради. Нікому не говоріть, але все, пора міняти і це. Пане Олексію, something fresh. От така сентенція президента. Треба щось свіженьке, сказав президент. Ну, хай вип'є фрешу сходить. А може це він просив сам син? Людина вже за півроку, ну, вже мусить зробити... Сьогодні, до речі. До речі, рівно. Да, вже мусить зробити зусилля над собою і якось вийти з цього образу, цього актора, який, ну, на сцені, да, весь час, такий, на сцені, комік, з гумором таким. Ну, теж непогано. Ну, в принципі, треба вже якось там в реалії, там, якось, ну, зануритися і зрозуміти, що поведінка актора... Ну, це одне, навіть якщо це Голобородько. Так він же з дітьми зустрічався, яка повинна. Ну, послухай, просто я не про, з дітьми точно він треба. Він там грав, вони хлопали, да, молодець. Папаці, я переконаний, що він широ полюбляє дітей. От уявіть, там Порошенка чи Януковича, оце, щоб вони там хлопали. Вони ходили, там. Ходили, вони примушували, ну, щось на ялинки ходили, щось там ляпали, там, ладони. Мова не в тому. Ну, з дітьми ти розмовляєш. Чого ти вже цю політику чіпаєш? Чого ти їм розповідаєш, що вже цих депутатів треба міняти? Може, тебе вже там? Ну, розумієте, от зустрічне питання. Бо діти представляли програму молодого нового уряду. Да. Дай, вони казали, що так заходиш. Я, от всі депутати дебіли, да? Ну, з логікою, якщо наслідувати, що його голови Офісу Президента. Всі решта так само там. Твої слуги народу. Ти про своїх слуг народу. Кого ти набрав тоді туди, розумієш? Ну, логіка має бути у державного діяча. Ну, скільки можна з себе актора цього одиночка-одинака робити? Він стільки наговорив за останні там декілька тижнів таких, ну, контроверсійних речей, що про солодкі місця, якщо ми ще поговоримо. Да, йдемо, поговоримо. Да, да, да. Що із святом він поздоровив, коли закон про землю він проштовхнув. Він з бідності, там, він каже, я вас зробив там в, як він там, звільнення, я звільнив вас з економічної там бідності. Там, такий. Ну, Олександр II просто, освободитель. Розумієте? Це все набагато складніші речі. І так просто кидатися, що ці депутати, їх вже треба міняти. Ну, таке ж буде відношення до нього. Ну, якщо... Я аплодую. Ми в опозиції. Я просто аплодую. Чому? За країну все рівно я переживаю дуже сильно. Але я розумію, що після таких фраз кожний другий слуга народу задумається. Да? Ну, якщо мій президент до мене так ставиться, як депутата, якого ж він підбирав, він же там затверджував списки, що на мажоритарку, то я так само буду ставити. Ну, вже був такий Ющенко, який вже говорив,
Я вас знайшов на помойці. Це було, я сам чув, бо я тоді був у фракції «Наша Україна». Ну, чим це закінчилося? Ну, де зараз Ющенко? Як де? Ну, саджає. Тому, як сказала одна політик, яка вже 21 рік в політикумі, вона каже, кожні 5 років, от, ну, розумієте, це ми поговоримо. І я ще раз, ну, я дивуюсь, я просто дивуюсь. Ну, якщо людям це подобається, я навіть не хочу на вас тиснути, аплодуйте. Якщо ви вважаєте, що це продовження якогось кварталу 95, аплодуйте цьому гумору. Ну, все нормально, значить, все нормально. Значить, ще мало нам іспитів, значить, воно все попереду. От як ми з паном Олексієм вже згадали, сьогодні рівно півроку, як президент Зеленський приступив до виконання своїх обов'язків. Громадська організація, от дивіться, пане Олексію, «Слово і діло», підготувала інфографіку, що глава держави виконав обіцяного, а що не виконав. Це Валентин Гладкий. Знаєте, пам'ятаєте такого? Так. Да, оце ж є організація. За перше півроку при владі Зеленський виконав програмні обіцянки підготувати законопроекти про імпічмент президента України, про відкликання народного депутата України. Немає імпічменту, немає відкликання. Також виконав обіцянку, це те, що каже пан Валентин. Це ж якраз от вони за формальними критеріями там це щось розглядають. Про те, що викривачі корупції будуть перебувати під захистом держави. Чудово, і така потужна норма. Прямо викривачі вишукували ще. Президентові вдалося повернути в Україну захоплених моряків і інших бранців Кремля, скасувати депутатську недоторканність. Це непогано, да. Також можна відзначити продовження мінського і нормандського форматів переговорів. Крім того, Зеленський провів обіцяну прес-конференцію цю величезну на 14 годин раніше, ніж за півтора року після обрання, так він говорив. Одна з перших провалених обіцянок, це далі те, що не зроблено, пане Олексію, дуже знаково, призначати на посади нових людей. Ну, вони ж нові. Раз. Нові обличчя. Ну, там вже згадували одразу, згадали Богдана, згадали Рябошапку, як мінімум. Першими указами призначено керівництво Офісу, от я вже кажу, президента і своїх помічників. Серед них виявився Андрій Богдан, який був заступником міністра юстиції в уряді Юлії Тимошенко, і заступником міністра Кабміну при Миколі Азарова. Також посаду отримав, як я вже сказав, Руслан Рябошапка, колишній заступник міністра юстиції в уряді Арсенія Яценюка, і колишній співробітник, він же на ЗК. Ми вже навіть не говоримо про Арсена Авакова, який так само насправді тут є. Насправді список набагато більший. Так, да, так, абсолютно, я знаєте, бо ми можемо до вечора. Макарова, Милованов, Коляда, Крики, там все таки, Ковалів. Я вам зараз перелічу. Єдине, от дивіться. Я погоджуюсь, я дуже радів, коли повернулися наші воїни. Я вдячний за це він правильно зробив. Я бачу, що він хоче дійсно знайти якийсь там мирний вихід з цієї вкрай складної ситуації. Йому буде дуже важко, бо частина нації хоче там воювати до кінця. Такі частина патріоти, частина псевдопатріоти. Розумієте, тут дуже важко. Ну, в кого бізнес, в кого там якісь інші речі. От. Але казати, що такі проривні речі того, що наприймали там закони. Ну, ви відчули на собі хоч щось з цих законів? Ну, скажіть. Ну, вони всі ці закони в цьому турбоштопорному режимі, вони приймаються, народ України хоче цього. Ну, що вам від цього? Ну, що вам від цього перепало? Скажіть, будь ласка. Де недоторканність не ліквідована, депутатська. Президентські взагалі, ніхто і не говорить. Під чумок засунули вам цю землю. Ви тільки дуже сьогодні розумні, досвідчені українці розуміють, які наслідки цього дерибану земельного можуть бути, коли нічого не готове. Голова Держгеокадастру сьогодні призначили. Чи там з якогось головного спеціаліста, да, там, а що, ну, головний же спеціаліст. Ну, так, був головний спеціаліст, папірці носив, тепер він голова Держгеокадастру. А тепер дивіться, натомість, давайте останні два тижні, кожного дня мінімум один, а вже і два, якихось дуже гучних скандали, ну, це ж один скандал, з новими любими друзями. Перекриває. Да? Трубу прорвало сьогодні, да? Трубу сьогодні прорвало. Учора нам Юзик там, ну, щось таке розповів, і друзі. Це ж ваш колега, народний депутат. Ну, да, ну, як, ну, я не пам'ятаю. Вони там боролися просто, за прозорість поліції на батьківщині. Призначення поліціянта. Тобто вони цього чолов'яга такий, він до попа Юзику призначили там кудись і сказали, ми над нами тільки президент. За нами. Да, за нами, над нами все. За і нами, тому ми тобі гарантуємо, що тут все буде добре.
Ми вже, ну, розумієте, що, що там ще? Кожного дня якийсь скандал. То там ця дівчина файна на посаді замміністра. Ну, хотіла вона стати... Ну, хоч має право, ну, має право, я ж не проти. Сьогодні пан Кривий сказав, що проти. Поганий той солдат, хто не мріє, да, стати генералом. Я не проти. Правда, щодо повернення там перелістування, в офіс, там дівчата по визову. Ну, кожного дня а, тільки скандал за скандалом. А він, до речі, пан Богдан до сьогодні керує комітетом, не знаєте? Просто ми... Да? Ну, це вони монобільшість. Вони, ну, розумієте, я ж до речі, до пана Богдана. Ну, я більш-менш адекватно ставлюся. Ну, мажоритарний. Хоча в мене вже є претензії як до мажоритарника, бо він, я йому там передавав паси такі стосовно проблем киян. Ну, не відреагував. Ну, з іншого боку, дійсно, міжнародний комітет. Він так фахова людина. Середок, кияни, він фахова там, людина. Парламенті. Він фахова людина. Я не хочу йому давати от оцінку. Він, ну, хай виборці і дають оцінку. Не знаю, як вони розрулять ці ситуації, бо це не остання ситуація, на привики вже. А переписки депутатів з цими пранкерами, джокерами, з генпрокурорами, що вже хрін розбив. А як взагалі, про що може переписуватися депутат з генпрокурором? Ну от яка мета? Так вони ж, може, знайомі просто переписуватися. Тоді там один, йдіть, ну, йдіть в баню туди, і в бані там так, листуйтеся. Так раніше там... не було ж так месенджерів популярних, там, ну, 90-ті роки, в нульові, то ходили, ну, хлопці, в баню. Хлопці, ну ви вже 3 місяці депутати, ну там стоять журналісти, вони, ну ви їм цікаві, розумієте? Ну вже можна розум, мозок включити і ви вже не листуватися. Ви пам'ятаєте, як в Росії знімали генпрокурора з бані? В бані. Не було соцмереж, тепер соцмереж, а в баню ніхто тому не ходить. Тому я ще раз, я не стільки, я не хочу зараз симпатії, антипатії, бо я до цього весь час достатньо реалістично ставився і ставлюся. Я не очаровую, щоб не розчаровуватися потім. Мені за країну трохи, як це українське, трошки боязливо. Страшнувато? Ну, страшнувато, ні. Да. Лячно, да? Лячно, є таке слово. У нас Андрій Вигірінський є на зв'язку, давайте долучимо. Все ж таки, ще попробуємо. Пане Андрію, добрий вечір, правник, політичний експерт. Добрий. Я бачу, ви з огляду на ваше обличчя, ви чули, про що ми тут говоримо? Да, я чув. Я чув, як пан Олексій згадував про хрін, і мені цікаво було, чому він не згадав про рояль і не згадав ні, про так, пана чекайте, Ляшка. Ми ж ніяк не дійдемо до рояля. Я ж не можу головному в цій передачі підвести. У нас рояль стоїть в кущах. І чекає своєї черги. А поки що, якщо ви, можна... Ви будете ще про історію з роялем, як пан Ляшко захищав національну генерацію, далі говорити. Це, от, бачите, а звідки ви знаєте от ходу нашої сьогоднішньої програми? Пан Андрій, я відносно півроку президента Зеленського на посаді. Все ж таки, вдалося, не вдалося, більше-менше розчаровані, спокійно сприймаємо. Насправді, як можна охарактеризувати... сьогодні ж 20 число, 6 місяців на посаді. Чи вже можна ж про щось говорити? Дивіться, ну, бачите, знову це слово паразит. Дивіться, про яке ми з вами говорили. Так. Складно, скажімо так, розмежовувати емоції, які, скажімо так, захлинають людей, пов'язані з історіями, з народними депутатами, переписками. Це те, про що говорив пан Олексій, те, що ви обговорювали. І з тим, насправді, про що ми сьогодні з вами говоримо. Це півроку саме Володимира Олександровича, да, як президента на посаді. Бо мені, очевидно, не подобається все те, що називають українським парламентаризмом сьогодні, тоді, коли, я не знаю, чи це умисно, чи це випадково, але важливі теми, які, ну, допустимо, зараз стосуються питання нормотворчої діяльності, на наступний день інформаційними вкиданнями, які називаються листування, аудіозаписи, скандали, історії, воно накривається і забувається. Тобто ми абсолютно чітко змінюємо публічну повістку обговорення з прагматичної, змістовної в хайпову, емоційну. Угу. Це хибно. Чи такою є еволюція процесу українського парламентаризму на шляху до 300 народних депутатів? Можливо, так. Можливо, це потрібно для того, власне кажучи, щоб до кінця зруйнувати політичну систему минулого. Можливо, комусь це подобається. Насправді, я вважаю, що це не зовсім позитивно. Я думаю, що Володимиру Олександровичу це насправді теж не подобається, але він не може з цим нічого вдіяти, тому що результат, який показала партія на парламентських виборах і її мажоритарник, він здивував і його команду. Це очевидно. Якої команди, якої не було, і партії, якої не було. Тому це, знаєте, мене мама зліпила і з того, що била. Оце називається партія «Слуга народу», і, власне кажучи, маємо ці результати. А тепер перетемо до самого президента.
Якщо, знову ж таки, абстраговуватись від речей, які називаються його офіс, він і його люди впливають на все, повинні ми в цілому виходити з зовнішньої політики раз, да, і обороноздатність. Якщо ми говоримо про зовнішню політику, то в цілому він не став, на відміну від Петра Олексійовича, приємником абсолютно нової картини світового порядку. Про що йде мова? Коли Петро Олексійович Порошенко ставав президентом, він приймав країну після президента-втікача, президента, режим і команду якого апріорі засуджували всі. Будь-які дії, які вони вчиняли, були так чи інакше з точки зору суспільства негативним. У Володимира Олександровича набуття повноважень відбулося все-таки в більш демократичний спосіб, і його попередник знаходиться зараз в стінах парламенту, як би не було. Тому не настільки категорично негативно націлене суспільство в цілому на картину, яка стосується попередників. Але повертаючись до зовнішньої політики, цю ж зовнішню політику, яка перейшла у спадок, він вимушений до певної міри і продовжувати. Він не може її змінити повністю в один момент. Відсутній фактор тої ж самої, ну, знову ж таки, згадуючи 14-й рік, військової агресії Російської Федерації, да, і яка стала, ну, для когось наслідком, для когось причиною зміни Україною руху від східного сусіду до західного. Я зараз буквально хвилину. Дуже, да, якщо можна, бо час іде якраз. Ви позитивно чи негативно оцінюєте взагалі ці півроку? В цілому, я оцінюю їх непогано. В цілому, якщо ми говоримо про президента. Так, але так є ряд проблем, якщо є ряд проблем, які зараз я завершу зовнішню політику, які зараз стають для нас реперними. Це питання Сполучених Штатів і внутрішньої нашої повістки. Якщо ви прослідкуєте зараз інтерв'ю пана Кулика, на якого пан Рябошапка посилається, пан Кулик, на якого посилається в історії з імпічментом Сполучених Штатів, те, що він готував якусь довідку. А він зараз готує підозри, які стосуються керівництва Укрексімбанку, які він готує підозру пану Злочевському, тому, саме тому Злочевському, який є власником компанії «Бурісма». Тобто це все частина зовнішньої і внутрішньої політики і політики правоохоронних органів, яка дісталась нам у спадок від, скажімо так, зовнішньої політики Петра Олексійовича, і яку ми не можемо розвантажити і обнулити за короткий період часу. Мені прикро, але це так. І це за півроку не вирішується. Дякую, пане Андрію. Андрій Гірінський, правник і політичний експерт, якраз з нами на прямому зв'язку. Пане Олексій, і якраз от можливо це визначення, бачите, от пан Андрій так плюс-мінус незалежний погляд, непогано оцінюють. І можливо це якби така до певної міри, як ви говорите, артистичної точки зору зірку. Кова хвороба, ось вчорашня розмова, онлайн-розмова між Юлією Тимошенко і Володимиром Зеленським. Як вам здається, чому була використана президентом така лексика? Особливо, ну, можна там по-всякому ставити. Ось остання от частина, дивіться, опозиція так тендітно виглядає, бо їй не дають солоденькі. Ну, потім, звісно, рояль, там, корпоратив. Те, що відповіла Суперова, з точки зору епістолярного, відповідь Суперова. 100 років тому завжди там і в Російській імперії, там, в гімназіях навчали логіці. Потім цей предмет пішов до нас, але зараз будь-якому вищому, ну, університеті з Штатів, Англії, Великої Британії, там логіка – це обов'язково, особливо для політиків. От зараз трошки не про Юлію Володимирівну. Президент Зеленський звинуватив Тимошенко, що вона приходила до нього домовлятися про якісь кадрові призначення. Він не звинуватив, навпаки, він сказав, що нормально приходила. Нормальний процес. Він звинуватив, але як саркастично, так, як не мов би він на сцені 95-го кварталу біля піаніна, вибачте. Ну, ми вже там, якщо рояль в кущах стоїть, то ми до нього доберемося, розумієте? Бо ти ж коли кажеш «А», ти мусиш розуміти, як буде Б, В і Г. Він її звинуватив. Перше, Володя, я був керівником, да і він був керівником. Але він бізнесу, а я був керівником держструктури не однієї. Я розумів, що якщо моя каденція закінчується, я несу обов'язок за своїх заступників, за людей, яких я привів працювати, і в мене ще півроку, рік
йшло на те, що я приходив, я говорю, це нормальна людина, ви можете її взяти, я вам рекомендую взяти її на посаду там заступника, керівника департаменту. Я і зараз приходив до пані Бабак і рекомендував, оце нормальна людина, ти таку не знайдеш, оце нормальна людина. Це її проблема, дослухалася вона чи ні, але я мав виконати свою місію. Тому любий будь-який політик, він йде з політичною командою, і те, що він пропонує залучати членів своєї команди до роботи в виконавчій владі. Що тут ненормально, Володя? Володя, що ж ти тут знайшов? Тепер друге. Так, на солодкі місця. Володя, тепер друге. Якщо ти, Володя, визнаєш, що в державі лишилися солодкі місця, то в мене запитання до вас, Володимир Олександрович, як до президента. А як це так? Ви півроку при владі, ваші силовики, прокурори, все ваше. Які солодкі місця можуть бути при вас, Володимир Олександрович, в державі? Як це може бути? Тоді ви погане керівництво здійснюєте державою, якщо ще є якісь солодкі місця. А що значить солодкі місця? Я не знаю. Я не знаю. Це може замміністра інфраструктури, яка там, ну, симпатична. Солодкі місця – це там, де нічого не робити, я не такі знаю. Хапа чи я схеми. Не знаю. Це мається на увазі. Може, Держгеокадастр, якого ви сьогодні призначили, може і інше. Ну, самі розбирайтеся, скільки ви вже ротацій зробили. Вода, в РДА, в інших там, і скоро міністри будете змінювати. Це друге моє питання. Розумієте? Третє. Те, що ви вирішили пошуткувати на, ну, стосовно фігури, як я зрозумів, ну це... І фігури опозиції. А, опозиції. Опозиції, бо в неї ці солоденькі... Я не речі. Коментую, не коментую. Ну, навіщо? Ви вже все сказали, всі жінки України вам просто стали вашими симпатиками в лапках після цього. Самі потім побачите це все. І тепер, навіщо це робити? І в якому... В психофізичному стані може президент держави такий, ну, юмор такий застосовувати. Хай кожен визначається. Як на мене, я знаю такий психофізичний стан. Коли там море по колено, вибачте. Так я ж... Реакція Тимошенка отримали. Отримали. А скажи, вона сама писала, чи там хтось? Не знаю, я не знаю. Я не вхожу, ну, написано класно. Я не знаю, реально. Я не вхожу в патронатну службу, але вона була миттєва. Дві години, Юлія Володимирівна, в неї свій гумор і свій досвід набагато великий. І я повертаюсь до того. Дивіться, був Кучма. Юлія Володимирівна ставила позицію до Кучми. Куди пішов Кучма? Ну, на Мінський. Потім був Ющенко. Повторення таке саме. Потім Янукович, Ростов. Потім Порошенко. Зараз в Франкфурті говорять. Володимир, ви самі кузнець свого щастя. Так, давайте, якщо можна, ми зараз компресуємо. Можна я 5 секунд турборежиму? Бо ми якраз за часом. Президент Росії Володимир Путін вважає неприйнятним і контрпродуктивним перегляд Мінських угод і закону про особливий статус Донбасу. На 11-му інвестиційному форумі ВТБ Capital Росія кличе. За словами Путіна, попередній закон був узгоджений з Донбасом і ніякі інші закони, які не будуть погоджені з так званими ЛНР і ДНР, працювати не будуть. Вони заведуть ситуацію тільки у глухий кут. Путін також заявив, якщо в зону розведення зайдуть українські Нацгвардія, Нацполіція, то буде тут вже дзеркальна відповідь з боку ополчення. На питання, які у нього стосунки з Зеленським, Путін відповів, що ніяких він його ніколи не бачив, але з телефонних розмов в нього склалося враження, що Зеленський, цитує, симпатичний. До речі, пане Олексію, симпатичний, щирий і реально хоче змінити ситуацію на краще. В тому числі і на Донбасі. І одразу новина сьогоднішнього вечора. Президент Зеленський заявив, що чекає від нормандської зустрічі конкретних термінів, обміну всіх на всіх, припинення вогню, контролю україно-російського кордону Україною. Про це він заявив під час візиту до Станиці Луганської. В поїздці його супроводжували посли Німеччини і Франції. Президенти і дипломати разом взяли участь у відкритті мосту. А під час брифінгу для журналістів президент перелічив по пунктах, що очікує від нормандської зустрічі в Парижі. Далі, шановні, ми будемо переходити на наступну тему нашої програми. Вона теж буде цікавою. А трошки... мені 30 секунд дасте? 30 секунд хіба. Швидко, щоб закінчити цей блок по кадровій політиці. Да. Дивіться. НАК «Нафтогаз України». Якщо є якась людина, яка не вірить, що там розкрадалися наші гроші, мені вас шкода. Провалено все. Видобуток, анбандлінг, транзит. А тепер дивіться. Півроку вже нова команда. Коболєв при владі? При владі. Цей, як його? Вітренко при владі? При владі.
Юлія Ковалів, яка очолювала спостережну раду і саме створила цю спостережну раду англійську, при владі, ще як при владі, заступник Богдана по Офісу Президента. Прохоренка, який на Укргазвидобуванні, хлопчиська, той 40 мільярдів гривень наших, який зашив компанію, а видобуток зменшився. При владі. І він при владі. Він член спостережної ради «Укроборонпрому» біля Абрамавичуса, який має не наше громадянство і не може долучитися до військової таємниці. І самі вирішуйте про нові обличчя, друзі. Дякую. До вашої уваги, будь ласка. Трубу прорвало. В телеграм-каналі опублікували аудіозаписи, зроблені нібито в кабінеті директора ДБР. Очільник каже, це все фейки. Генпрокурор буде розслідувати, чи вони справжні. Вартість газу у листопаді зросте для населення на 15, для промисловості на 20%. Чому та що очікувати далі? Платіжки за комунальні послуги по-новому, без пільг та субсидій. Як працює новий механізм нарахування пільг? Ну, ми вже нині в програмі торкнулися цієї теми. В месенджері Telegram напередодні з'явився анонімний канал під назвою «Трубу прорвало». А десь думали всі, що це про комунальні служби, щось там не гаразд. Виявилося, ні, це політична тема, де викладають аудіозаписи, зроблені нібито в кабінеті керівника Державного бюро розслідувань. На них нібито Роман Труба за вказівкою генпрокурора Руслана Рябошапки і глави Офісу президента Андрія Богдана призупиняє на час візиту в Україну місії МВФ обшуки в Дніпровській міськраді Приватбанку і НБУ. Також, згідно прослушки, справа п'ятого президента Петра Порошенка, який веде ДБР, нібито управляється Офісом президента і контролюється особисто паном Богданом. Була одразу реакція. Директор ДБР Роман Труба назвав оприлюднені записи прослушки в телеграм-каналі фейком, провокацією. Генпрокурор Рябошапка, в свою чергу, заявив, що спочатку потрібно зрозуміти, наскільки ці записи автентичні. Однак це буде складно, адже немає оригіналів записів і обладнання, яким було зроблено запис. Прошу пряму мову. Давайте спочатку зрозуміємо, наскільки ці аудіозаписи є аутентичними. Чи будете проводити перевірку? Оскільки в сучасному світі і за сучасного розвитку цифрових технологій, очевидно, що скомпілювати можна все, що завгодно. І наскільки я знаю, є кримінальне провадження, яке загалом уже відкрито, яке пов'язано взагалі із можливою чи з дослідженням законності проведення таких записів. Тому тут є декілька складових і декілька нюансів, і вони між собою пов'язані. Їх треба поєднати, і тоді ми зможемо зробити висновки. А яким чином будуть перевірятися ці аудіозаписи? А яким чином вони можуть перевірятися? Ну, це для того, щоб їх перевірити, принаймні, треба відповідна процедура, і мають бути ті джерела, на які вони були здійснені, ці записи. А якщо їх немає в оригіналі, то відповідно, що ми можемо перевіряти? На директора ДБР не впливав ніхто з політичних діячів і з керівників держави. І не буде цього робити. Я вас в цьому можу запевнити. Тобто це не ваш голос? Ні. Я фейки і провокації, які вчиняються відносно керівника новоствореного органу, не буду давати і не буду відповідати. Правда, заради треба відзначити, що в будівлі ДБР двічі знаходили пристрої для прослуховування. Вперше про це Роман Труба заявив 21 вересня, що в його службовому кабінеті знайшли професійно вмонтовану апаратуру в вентиляційній системі. А потім 1 жовтня директор ДБР розповів в інтерв'ю, що знову знайшли пристрої для прослуховування, а не лише в кабінеті директора, а також і в іншому сусідньому кабінеті. Ми доєднуємо Максима Маньковського, політичного аналітика, до нашої розмови. Пане Олексію, а вам як здається, це ж нормальна практика, коли один державний орган інший підслуховує для чогось, щоб використовувати? Підслуховує, але ж це має бути в рамках
чи законодавства, або якщо справи відкриті, і якщо це звивається, то, вибачте, це тоді ненормальна практика. Це йде більше компрометація, це не йде якісь службові розслідування, бо дійсно спецслужби мають за логікою контролювати один одного. Я можу сказати одне, що це одна з чергових новацій ДБР, яка, як на мене, ну, більше вона є сьогодні фейкова, і більше така, більше шкандалів там, ніж реального вихлопу, так само, як можна сказати, і про інші дуже дорого служби, які нам дуже дорого коштують. Розумієте? А от Максим Манковський разом з нами. Пане Максиме, добрий вечір. Добрий вечір. А для вас є дивиною чи, можливо, цікавинкою, що злита справа стосується розслідування навколо Петра Порошенка? Це випадковість чи ні? Ну, для мене було більше дивиною, якщо б пан Рябошапка або пан Труба визнали, що ці розмови дійсно були, що ці записи автентичні, тому що те, що, ну, вони це називають фейком, це зрозуміла реакція на те, що зараз вилилося і в інформаційний простір, і про те, що побачило суспільство. Я, чесно кажучи, не дуже, як і студії, довіряю всім речам і не бачу якогось там великого продовження цієї теми. Що я маю на увазі? Ну, ми вже ж не перший касетний скандал, ми пам'ятаємо, що часи плівок Мельниченка і так далі, їх вже стільки-стільки було. Така штучна там була ситуація з тими плівками, а тут прям кожний орган. Ну, а рибки, які підслуховували пана Холодницького, ну це ж історія була. Тому я ж кажу, що тут, ну, я взагалі цього не здивований. Тим паче, ну, такі вали, де всякого компромату, чернухи, всякого лайна, дірма, що вже дуже багато людей взагалі перестали це слухати, це читати і в цьому розбиратися. Мене більше цікавить інша річ. Ну, зрозуміло, що в цій державі слухають багатьох людей. Якщо це стосується топ-політиків, це топ-чиновників, то це зрозуміло. Там ні при які рішення судів не йде, тому що ми це розуміємо, це зовсім інша історія. Але от цікаво, що, а хто ж то злив цю інформацію? Те, що спецслужби прослуховували, зрозуміло. Хто злив цю інформацію? І тоді ми зможемо зрозуміти, а яка війна там іде. Тому що, ну, те, що дуже багато груп впливу навколо Зеленського намагаються мати ексклюзивний доступ до тіла президента, це зрозуміло. Але тут може і підключатися і люди, які пов'язані з паном Порошенком, на мій погляд. Тому що останні події, коли пан Труба, ну, дуже активно займається справою Петра Олексійовича, коли він постійно визивається на допит, ну, дуже багато виникало з цього приводу питань. Ну, тут і справою Портнова, і все інше. Тому дуже багато зацікавлених осіб, і, чесно кажучи, розібратися в цих перипетіях на даний момент, я думаю, що не тільки нам, експертам, і вам, журналістам, буде дуже важко. Ну, справді, от ця телеграм-війна, вона якби вкладається в ту логіку, яку ви сказали, що занадто то нездраво. Чи це буде, ну, однією з ознак сучасного політичного моменту? Я думаю, що зараз вже будуть валити всі один одного до певного моменту. Ну, сьогодні вже Зеленський дав такий певний меседж. Сьогодні вранці він зустрічався з молодим поколінням майбутнього України. Да. Він так жартома сказав про те, що, ну, я думаю, що цих депутатів вже треба розганяти. Ну, з одного боку, ми розуміємо, що це жарт, там є рік певний, коли не можна розіграти Верховну Раду. З іншого боку, я розумію, що в певний момент терпець може урватися. Я все-таки сподіваюся, що депутати все-таки домовляться між собою, тому що, ну, по-перше, 254 депутати вже ніколи у «Слуги народу» не буде, якщо будуть перевибори. Плюс дуже багато їх вже не попаде у Верховну Раду, він буде мати мандати. Тому якщо такий здравий глузд все-таки візьме гору, і вони зрозуміють, що цей компромат як б'є по Зеленському, так і б'є конкретно по них, по кожному, а може вони сядуть і домовляться про якісь певні правила гри. А, один на одного? У нас в студії пан Олексій Кучеренко, він не дуже обізнаний з телеграмом. Оце ми зараз лікбез проводимо. Я питаю, пане Олексій, може ви вже відкриєте телеграм-канал і почнете зливати? У мене так багато в енергетиці та в комунальному. Да, оце ж про енергетику можна там. А там от якісь... про трубую, оце. От. Депутати ви цю зливаєте? Ну, хто? От ми ж якраз і обговорюємо. До чого тут депутати? Депутати зливають компромат, коли вони стоїть і переписуються там з дівчиною. Або, ну, один одного
нього послухав там. Я розумію, що ушвий дуже хлопець, бо він знав, що його можуть виганяти, він одразу починав писати своїх там сусідів. Так я з вами в чому, колега, погоджуюсь, а на інші вибори, вони що, більше йому інші депутати прийдуть? Де він їх візьме, цих інших? Їх що, більше буде там? Та ні, от пан Максим вже і каже, так що навряд чи збирається більше депутатів. Тому ні, він просто, пан Максим, порадив, щоб депутати взялися за розум. Я не розумію, що ще треба проголосувати, яку ще дурню треба проголосувати? Пане Максим, що ви мали на увазі? Ну, по-перше, ми ж не знаємо, хто такий Джокер, хто такий темний рицар. Ну, тут можуть бути і депутати, які зливають інформацію в Телеграмі. Ні, можуть бути, можуть. Да. Ні, ну, вони дуже обізнані. Вони живі люди. Внутрі фракції. Ми до вашого включення обговорювали, що якщо президент і адміністрація, офіс президента буде тиснути на депутатів, в них буде абсолютно адекватна реакція. Це класика жанру, розумієте? А вони ж, правильно. Ми ж чули, що Богдан свого часу заявляв, що ці депутати – це стада взагалі, до якого треба там бити, там заганяти. Ну, це ж було все, не розумієте? Ні, але при цьому, ну я знову повторюю, інстинкт самосохранення в них все одно повинен взяти гору. Ну вони ж розуміють, що ну якщо так і далі буде продовжуватись, якщо далі один вони одним будуть поливати лайном, ну це приведе просто до розпуску Верховної Тут Ради. Я з вами погоджуюсь. Кому буде вигідний цей розпуск, хай кожен гравець думає. Я можу вам сказати одне, і ви це знаєте, і ви, пан Василь. Зараз депутати після прийняття низки чудових законів, в тому числі цього земельного, поїхали до себе на округи і отримали по повній програмі там від своїх виборців. Ви в інтернеті там дуже багато вже прямих записів. І депутати, особливо мажоритарники, зараз мозок будуть включати, бо їм звітувати ще за ціну на газ, там, за безліч речей, розумієте? Тому не все так просто. Дякую, пане Максим. Максим Маньковський, дякуємо. Максим Маньковський, політичний аналітик. А ми 2 хвилини буквально реклами повертаємося в студію, щоб говорити про ціну на газ. Будемо говорити про електрику, про анбандлінг, улюблений пане Олексій, і перспективи енергоринку України разом із скандалами, які вже здійснилися в нас тут буквально днями. Так що залишайтеся і не перемикайтеся. Вартість газу у листопаді зросте для населення на 15, для промисловості на 20%. Чому та що очікувати далі? Платіжки за комунальні послуги по-новому, без пільг та субсидій. Як працює новий механізм нарахування пільг? Для суспільства вже не секрет, що вартість газу в листопаді зростає. Згідно прейскуранту, оприлюдненого Нафтогазом, цього місяця населення платитиме за газ майже на 15%, промисловість на 20% більше, ніж у жовтні. У листопаді вартість газу для потреб населення і інших споживачів буде становити 4899 гривень за 1000 кубометрів. Це без урахування ПДВ. Націнки газбутів і транспортних витрат. Тоді як у жовтні блакитне паливо обходилося українцям приблизно 4 273 гривні за 1000 кубів, плюс згадані накрутки у Нафтогазі заявили, що незважаючи на зростання, газовий тариф залишається найнижчим для листопада, починаючи з 2016 року. Пан Олексій, як завжди, приходить не з порожніми руками і якраз би, ну не знаю, прошу ну, перше, прокоментувати. Найнижчі чи в якому плані? Тобто грабують цього року менше ніж зазвичай, да? Тому що... Ні, не зазвичай, з листопада 2016. Ну, в листопаді трошки менше, ніж в листопаді попередніх років. Друге, дивіться, якщо показуєте цю картиночку... Є там можливість? Дивіться. Оце літнє споживання. А можете трошки вище взяти його? Просто підняти трошки над... вже забрав. Так, все. Оце літнє споживання родини на комфорку. Трошки на себе. 13,5 кубів. Так. В середньому по країні. Так, так, так. Це літнє споживання на комфорку та підігрів води. 25 кубів. Ось тоді... Як там казали, ціна була дешева. Пан Герус бігав по кожному каналу і кричав, як вони знизили ціну. Це не вони знизили ціну. Це не вони. Це вони, світова європейська ціна знизилася втричі, а нам з вами знизили на 30%. А ось це вже листопад. Ось тут споживання буде в середньому там 300 кубів.
а ціна почала зростати. А далі, зараз вже не за листопад турбуйтеся, вже за грудень треба розуміти. А я думаю, ще так, таке саме збільшення буде. Тому ці всі балачки про зниження, вони, а головне, зрозумійте, нам з вами бахваляться, що вони закачали влітку газ в сховище. Так він же був дешевий. Ви ж купляли його дешевий, а тепер взимку ви нам на нас продовжуєте наварюватися. Ну тоді питання постає, що ж ви робите з нами? І тому я можу сказати одне. Поки Верховна Рада не зробить, не створить тимчасову слідчу комісію по перевірці діяльності НАК «Нафтогаза», «Укргазвидобування» і «Укртрансгаза», ми не зможемо дати так вам. Вони ж не пускають навіть до себе. Ми там. Вони будуть викидати всіх, вони все. Вони нахабні, цинічні люди, які абсолютно працюють не на інтерес цієї країни. І ось я вдруге задаю питання. А чому ж вони всі при посадах? Вони були при Порошенкові, вони лишилися і при нинішній владі. А де ж логіка державницького управління? Тому, ще раз, тимчасова слідча комісія, і тоді ми розберемося. 40 мільярдів наших гривень зайшло в компанію «Укргазвидобування» на збільшення видобутку газу. В результаті ми дізналися, що воно не збільшилося, воно знизилося на 1,5 мільярда гривень, і ще йдуть там шалені махінації. Ось це головне питання, яке я хотів рано чи пізно, щоб слідчі і прокурори задали Коболєву компанію. Да, якщо можна, трошки наперед ми зайдемо. А пан Землянський в нас був на ефірі якраз і сказав таку фразу, чи підтвердите ви, чи спростуєте. Каже, не можуть вони навіть прийняти законопроект Тимошенко по зниженню вдвічі ціни на газ через те, що чим вищий газ, тим більше субсидій. А чим більше субсидій, тим більше в 30% отката. От так він сказав. Субсидії, розумієте, якщо вони готівкою, там максимум, що може бути, там мертві душі, розумієте? В нас же не було перепису. Ти кажеш, 30% відката на субсидії. Я, послухайте, мені колись розповідали, що дійсно, щоб субсидії оформити, там домовляються, ну, треба ловити за руку, бо це, я припускаю, що це може бути. Але в чому я погоджуюсь з Валентином, дійсно, є законопроект Юлії Тимошенко, я там співавтор, він пройшов навіть комітет, навіть «Слуги народу» за нього проголосували. 1177. Да. А задню там він кажуть... простий дуже. Український газ державного видобутку з рентабельністю 30% плюс собівартість. Тобто собівартість плюс рентабельність 30% йде на потреби населення і теплокомуненерго. Цього газу українського абсолютно вистачає для населення і теплокомуненерго. Так, збитка. Так є перспективи прийняття? Я хочу подивитися на тих депутатів там... «Слуги народу», які в залі не проголосують. Чекайте, а він до залу піде, бо там є з'являлася він вже інформація... пройшов комітет Герус, його а ніхто там не відкликає свої голоси, я таке чув. Відкликає один голос, але це немає значення. Ще раз, проголосовано, що він має бути в залі. І ви усі українці ловіть потім своїх депутатів-мажоритарників, в першу чергу, які не проголосують за цей законопроект. Їм задавайте питання, що з ціною на газ у нас з вами. Так. І що з вашими тарифами. Так, тепер ще один момент з електроенергією. Я не буду там великі позиції. Ну там бокс, там да, бокс, Ляшко. От якщо можна. Ляшко, да, ваш Герос. один пост в Фейсбуці, да. Пане Олексію. Подивився 10 хвилин трансляції процесу віку, да. Геруса проти Ляшка, так ви написали. Виявляється... В лапках. Так, да, ну в лапках. Процес віку ви маєте. Ну, Герус і Ляшко, да, не да, в лапках да. Процес виявляється, віку. Ну, ще не вистачало. Виявляється, заяву про залучення до справи Сорочки Герус написав за 5 днів. Через 5 і днів. До лікаря прийшов знімати побої на 5-й день. То, як я розумію, каже пан Олексій, пан Андрій, розмірковував він державний діяч чи не державний діяч, чи хтось його переконав в тому, різна. Що таки да. Ну, стаття, йому ж так шиють. Що... Напад на державну ще діяч. Раз звертаюся до пана Андрія. Клоунад навколо вистачає так, тому у вас є шанс відповсти з манежу. Я, ви так написали. Я переконаний, що це Андрія з рінгу, хтось втягнув. З рінгу. Ну, ні, те, що вони там ну, щось поставхалися, ну, то так. Таке. Але 5 днів пан Герус просто, він навіть сфоткався так, він сказав, що ніяких, просто вони поштовхалися. Він в Фейсбуці виклав, а через 5 днів він пішов знімати там так звані побої і цю сорочку передав. Тобто йому старші товариші сказали, Андрюша, йди там, мочи там Ляшка, треба його заграти там.
Ну, я вважаю, що постраждалим в цій ситуації потерпілим є Герус, бо його рейтинг як політика, ну, він просто опустився нижче плінтуса. А мені ще з ним працювати певний час, поки вона його... А буде... чому нижче плінтуса? Він уже... А в чому він? А що він? Ну, що він? Дав позов до суду, да? Там Ляшка на поруки. А Ляшко зараз за державну зраду, те, що він російською електроенергією сюди припер, вибачте, з порушенням регламенту, з порушенням норм і з махінаціями взагалі. То я ще побачу, хто кого засадить. Ви ж от написали, що вважаєте, пан Герус і його керівництво дуже багато зробили для політичного відродження радикальної партії. Я би на місці Олега Ляшка нагородив би Андрія Геруса почесною грамотою радикалів. Від партії радикалів вручив би йому за відновлення рейтингу партії радикалів, вибачте. І, ну, ще раз, я так вважаю, що це була величезна помилка молодого політика, так званого політика. Ви ж бачите, одна подія перекриває іншу. То всі я думали, просто до того, це достатньо складне питання. Я переконаний, що цього категорично не можна було робити, запускати сюди імпорт російської електроенергії. В нас абсолютно вистачає своєї генерації з головою, і нам треба просто розібратися з нашими монополістами, якщо вони є монополісти. У нас є для цього Національна комісія з регулювання, у нас є антимонопольний комітет і є здоровий груз. І не справа Геруса в ручному режимі розповідати, в кого він буде брати енергію, в кого не буде. Він просто заточений своїм господарем на боротьбу з однією абсолютно конкретною компанією. Я не є адвокат тієї компанії, ви розумієте, про яку мова, але не може депутат кинути всю роботу і тільки сконцентруватися на одному. ДТЕК, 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 ДТЕК. Він скоро психіатричну лікарню потрапить. Так, тут розібралися. Тепер, от, якщо можна, поясніть нам от цю фотокартку, яку ми сьогодні тишнули. Тут Фейсбук кладіть. А, це учора, ви сидите навпроти Віталія Кличка. Я народний депутат. Да, да, як народний депутат. Я три тижні тому спрямував листа міському голові. І моє було прохання, згідно з статутом, статусом на народного депутата, прийняти мене з помічниками для обговорення болючих проблем житлово-комунальної енергетичної сфери Києва. Це офіційна. Якщо не офіційна, дивіться, ситуація така. Ну, прийняли. В мене є свої претензії до міського голови і очільника КМДА Кличка. Я не обожнюю його абсолютно, але можу сказати одне, що я, проаналізувавши останні події, думаю, що все ж таки він має абсолютно всі, ну, права допрацювати до чергових виборів. І він не мене і не вас мусить переконувати, він міський голова чи не міський. Він киян має в цьому переконувати, і кияни мають визначати. Так, а ми хто з вами? Я маю на увазі всіх, геть усіх, розумієте? Геть усіх. Я до того, що ні пан Богдан, ні пан Зеленський, це не їх парафія сьогодні нас позбавляти нашого міського голови. І замість нього не зрозуміло, кого і будемо відвертими там нам пропонувати. Тому я запропонував Віталію, якого я особисто знаю, ну, думаю, років 30 десь приблизно, я запропонував йому максимально професійну підтримку, контроль, поради, в вигляді абсолютно конкретні стосовно вирішення дуже болючих проблем, тим більше, що значна частина їх зроблена не їм, розумієте, а вона створена міністерством, депутатами попереднього скликання. Тобто наприймали таких законів, які, по суті, вони і не дуже можуть. А вони заручниками виявляються, да? І безумовно, вони стали заручниками, вони наробили своїх там, як там не допомагають. І я в цій ситуації, я, якщо відверто, не стільки хочу Кличку допомагати, хоча я йому готовий там радити і допомагати. Я киянам хочу допомогти розібратися, бо нові закони, які мають запрацювати з 1 травня, вони взагалі призведуть до безладу повного, до безконтрольності, щоб як сприйнята ваша пропозиція? Всі, як сприйняли вашу пропозицію? Абсолютно нормально. Ну, там поважні люди. Це була спокійна розмова. Так. Тим більше Віталій знає, що я суджусь з ним по розпорядженню, по тарифах. І я розумію, як це все сьогодні вирулити на благо киян, щоб в наші з вами будинки зайшли великі гроші на капітальні ремонти,
на асфальтування міжбудинкових проїздів, на вироблення технічної документації, на земельну документацію і на зміну взагалі системи стосунків це, з керуючими компаніями. Я вам просто після вчорашньої зустрічі, я з величезною надією хочу сказати, що це можна абсолютно зробити. Я сподіваюся на це і переконаний, що і Віталій це буде підтримувати, бо немає іншого варіанту в нього сьогодні. Так, дуже коротко, пане Олексію, у нас 4 хвилини до завершення ефіру. Давай. Так, час просто раз і його немає. Ви щось чули, що є якісь затримки в нарахуваннях людям субсидій? Да, поясніть, да. Чому пільг, справа. Так само. Поясніть, ну, вони чому справа. Це дуже важливо. Півроку тому була прийнята постанова, але вона запрацювала тільки з жовтня цього так. року. Да? І яким вона дуже стислий термін вона дала для оформлення субсидій і пільг. В результаті безліч людей, тисячі, не встигли цього зробити. В них було 2 тижні на це. Так. В результаті вони сьогодні, по суті, ризики, що їх будуть позбавляти і відключати. Як на мене, уряд мав би реагувати миттєво, заспокоїти людей і сказати, що ті, хто претендують, нікого ніяких санкцій для них не буде. Але, як на мене, там вже пішли і комп'ютерні збої. Бо розумієте, тому то і справа. Саме вона там... ця монетизація, вона почала торкатися дуже великої кількості людей. Вона ж не була відпрацьована в повному режимі. Ну, да, бо ж безготівкова ж була, да, історія. Там безготівкова була. І зараз цей уряд хоче все скинути на той уряд. Ну, як на мене, друзі, ви мали до цього готуватися. Тим більше, що людина професійна, до якої я з повагою відношусь, Віталій Музиченко, був керівником департаменту субсидій в попередньому уряду у пана Реви, а зараз він став заступником міністра. І я з повагою до нього відношусь. У мене чогось таке враження, що Віталій писав, їх торбив, робіть хоч щось, вони просто не відреагували, коли професійна людина каже, що треба терміново щось робити. Коротенько, фонд соціального страхування призупиняє перерахування коштів для виплати матеріального забезпечення застрахованим особам, бо призначені на це кошти вичерпалося. Так повідомляється на сайті установи. Роз'яснення, зокрема, дає директор виконавчої дирекції всього фонду. В свою чергу, Мінсоцполітики занепокоєно можливою спробою рейдерського захоплення фонду соцстрахування України. Я не коментую. Ну, мені важко це коментувати. Я прочитав про це годину тому. Ну, щось таке відбувається, розумієте? Там затримують єдине, гроші. Ну, може, може на самокаті спробувати покататися, там, щоб швидше. Да, з Кабміну, там, з прем'єра. Що я повинен зробити? Або в бюджеті зараз зміни вносити, гроші виносити. Там є 254 монобільшість. Друзі, вперед! Вперед! Показуйте, як ви служите народові. Давайте. Ви ще слуги народу. Паралельно з тим, тільки що є заява на урядовому порталі про те, що заява про призупинення виплат лікарняних та у зв'язку з вагітністю неправда, пане Олексію. Слава Богу. Слава Богу. От, це ж сьогодні, хоч щось це, приємне. Да, це, сьогодні мусувалося цілий день ця новина. Тут ще щось, колеги. Розумієте, да. Воно так лякає, що кожного дня ці новини, і дійсно, на щастя, хоч не всі з них підтверджуються, але не може, воно не може бути така, ну, турбулентність. Але бачите, скільки сьогодні сенсаційних знань ми отримали, завдячуючи нашому гостю Олексію Кучеренку, народному депутату України, члену депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщини». Він є першим заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань енергетики і житлово-комунальних послуг. Пане Олексію, дякую. Дякую. Час вам. І за те, що ви до нас прийшли. Ми про все встигли поговорити. Про все. Слава Богу, не так розлого, як хотілося. Але дякую, панове. Завтра я вас чекаю в цій самій студії в цей самий час на програмі «60 хвилин» о 20-й годині. Хай вам щастить і до побачення.